цікаво теж, ну, їхній рід занять, чим вони займаються, ну, дійсно, з якого саме, ну, Америка вона ж так велика, з якої саме місцини, чим займаються, так. І, ну, дійсно, велика родина. Ну, в тебе теж така родина, ну, не маленька, але ну, да, по їхнім меркам то маленька. П'ятеро в сім'ї, я самий менший. Так, да, він самий молодший ще. Я ще та сама, я ж з роботи відпросилася. Він каже, ми переносити не можемо. Я кажу, я на роботі вже відпросилася з роботи, вже мене там підстрахували. Приїхала і теж така, так, розтеряна я. Що його казати? Що ми готові, як тільки вони пишуть, що сім'я в зборі, сім'я теж готова, ми підключаємося по Zoom. Здравствуйте. Я рада вас привітати всіх. В селе Горенко. Я вас хочу представить. Знакомьтесь, это наша семья. Наталья, Илья и их дочь Лиза. Так, ми родина Черкунових. Черкунова Ліза, Наталія Черкунова і Черкунов Ілля. Для чоловіка дуже важливий цей будинок, батьківський був будинок. Він тут народився, виріс. Дуже морально важко було все це сприймати. Ми поміняли геть все, що можливо було. Міжкімнатні двері, там, підлогу, все повністю. Чоловік зривав до цих балок, все міняв. Ну, стелі, нема нічого. Нічого. Це морально дуже важко. Морально важко, що втратили все, тому що зберігалися і дитячі були, і фотографії, і цінності, і всякі дрібнички, речі, яких, на жаль, не повернеш. В пам'яті тільки лишилися. Зараз ми мешкаємо в такому тимчасовому будиночку. Зараз покажемо, що у нас тут є трохи техніки. Плитка, холодильник. Що у нас тут? Така ванночка маленька, вбиральня. Ну і там саме місце, де ми відпочиваємо. Втрьох. На майбутнє найбільша мрія, мабуть, усіх українців, щоб закінчилася війна. Плануємо вже потім відбудовувати свій власний будинок. Працювати, навчатися, далі розвивати свою родину. Свій будинок, свою ділянку, продовжувати жити нормальним життям. Таке до вторгнення в нас було. Красота. Очень красиво. Боже. Наконец-то у меня будет плита с духовкой. Ё-моё. Красота. Позволяете людям вселить надежду на какое-то будущее, веру, ну, я не знаю, какие-то мечты исполняете. Какой шкаф! Посмотрите, кровать! Рисунок нарисовала дочь, ну, чтобы как-то помнили про Украину. Здесь мы написали слова благодарности. И такие тоже на память от нас презенты про Украину, от нашей семьи, вашей семье. Спасибо, милая. Bye-bye. Bye-bye.
ми вас вітаємо! Вас будиночок! Ура! Вітаємо вас! Так, приходьте в чувство. Все добре. Ну просто, просто. Кухня така велика. Кухня просто, тут можна жити. Можна спати. Ні, ну от реально я скучала за духовкою. Просто, просто. Просто, просто. Неочікувано навіть. Так, мамка, диви, яка душева. Та я вже побачила. Бачила. Навіть така мелоч, як прихватки продумали.